Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Після голосування за перейменування Української православної церкви Московського патріархату на Російську православну церкву у сесійній залі Верховної Ради побилися депутати. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич більше не член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». У Миколаївській міській раді відбулось друге пленарне засідання 49-ї сесії Миколаївської міськради. В порядку денному – земельні питання. Сесія тривала 1,5 години. Дві миколаївські дитячі поліклініки об'єднають. Їх приєднають до міської дитячої лікарні номер 2. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Українську православну церкву Московського патріархату перейменували на Російську православну церкву. За проголосувало 240 народних депутатів. Окрім зміни назви, документ передбачає, що Російська православна церква не може бути представлена на території українських військових частин та на фронті. Церква, центр якої знаходиться в державі-агресорі, повинен мати в своїй назві повну назву тієї церкви, якій він підпорядкований. В даному випадку йдеться про те, що якщо є якась церква, яка є в єдності чи яка підпорядкована церкві російській, вона повинна називатись не українська, а називатись російська. Проти перейменування церкви майже в повному складі виступила фракція партії «Опозиційний блок». Це абсолютно дискримінаційний проєкт, насильницький, бо Українська православна церква канонічна – це церква українського народу. В ній служать священники українці і моляться також українці. І центр її керівництва, згідно зі статутом, у місті Києві. Після голосування в сесійній залі побилися депутати. Нестор Шуфрич з опозиційної платформи «За життя» зняв із трибуни плакат, де йшлося про лідера українського вибору Віктора Медведчука. До нього підбігли інші парламентарі, зокрема Юрій Береза з Народного фронту. Зупиніться! Я скажу! Колеги, зупиніться! Я прошу зараз, я ранкове засідання оголошую закритим. Я оголошую перерву і прошу зупинити конфлікт. Не можна битися, не можна поводитись незаконно. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич більше не член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», від якої висувався на виборах міського голови. Про це мер повідомив сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук, а також під час брифінгу в міськраді. Брифінг відбувся в холі сесійної зали у перерві в засіданні 49-ї чергової сесії міської ради. Тут Олександр Сінкевич прокоментував свою позицію журналістам. Це продиктовано моїм бажанням сьогодні бути людиною, яку не пов'язують з якимись політичними впливами, течіями та будь-якими іншими напрямками прив'язки до будь-якої політичної партії, особливо під час формування бюджету міста Миколаєва на 2019 рік. Особливо перед тим, що в нас у 2019 році планується дуже бурхлива діяльність, а саме вибори президента України, а також депутатів Верховної Ради. Ситуацію телефоном прокоментував голова миколаївської фракції «Об'єднання «Самопоміч» Федір Панченко. Так, ми це обговорювали. До цього фракція та партія ставиться з порозумінням. Розуміють, що важкі часи, дуже тяжко бути представником опозиційної партії, ну а в 100 разів більш важко бути представником опозиційної партії та міським головою. Річ йде про те, що, скоріше всього, Сінкевич не буде вступати ні в яку політичну силу. Йдеться про те, що Сінкевич, скоріш за все, не буде вступати ні в яку політичну силу, залишиться нібито незалежним гравцем. Але насправді він буде виконувати розпорядження тих людей, які забезпечили йому повернення на посаду миколаївського міського голови. Справа в тім, що до виборів ще в нас місцевих 1,5 року, і тут гарна можливість
можливість визначитись з політичною силою, з якою піде Олександр Федорович, якщо ніхто не прийде до нього з пропозицією, від якої він не зможе відмовитися. Ніхто не прийде к нему з пропозицією, від якого не можна відмовитися. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міськраді із запізненням в одну годину відбулось друге пленарне засідання 49-ї сесії Миколаївської міськради. З 54 депутатів зареєструвалися 30. Сесія розпочалася об 11-й. В порядку денному – земельні питання. Депутати продовжили обговорення питань, які не розглянули під час першого пленарного засідання 13 грудня. Нагадаємо, протягом двох годин депутати вносили зміни до порядку денного, не дійшли згоди та оголосили 30-хвилинну перерву. Після неї обговорення змін тривало ще дві години. Загалом депутати провели в сесійній залі близько 6 годин. І о пів на п'яту міський голова Олександр Сінкевич оголосив наступну перерву. 13 грудня не було проголосовано жодного питання з порядку денного. Після години засідання через відсутність кворуму сесію перенесли на завтра на 11-ту годину. Міську дитячу поліклініку номер 3 на вулиці Курортна і міську дитячу поліклініку номер 4 на вулиці Садовій об'єднають. Їх приєднають до міської дитячої лікарні номер 2. Про це сьогодні повідомила начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час другого пленарного засідання 49-ї сесії Миколаївської міської ради. Об'єднання саме для того проводиться, щоб ми могли заключити договір з Національною службою здоров'я України з 1 липня 2019 року. Тому що можемо втратити знову можливість фінансування закладів з Національної служби здоров'я України. Наші центри первинної медико-санітарної допомоги не заключили договір ні в першу хвилю, яка була об'явлена з 1 липня 2018 року, ні в другу хвилю, яка була об'явлена з 1 вересня 2018 року, тому що нам юридично не вистачило часу для оформлення всіх документів, ліквідації підприємств і створення на їх базі комунальних некомерційних підприємств. Тому ми попали тільки в третю хвилю. Ті центри первинної медико-санітарної допомоги, які попали в першу і другу хвилю, там заробітна плата лікаря, сімейного педіатра і терапевта зросла від 14 до 18 тисяч гривень. І сьогодні це Вінниця, Черкаси, Хмельницький, місто Київ, вони вже таку заробітну плату отримують. Сьогодні співробітники Головного управління Державної фіскальної служби прозвітували, скільки людей задекларували своє майно за останній рік. Миколаївська область зайняла друге місце в Україні. За 2017 год почти 43. За 2017 рік майже 43 тисячі громадян подали декларацію про доходи. Вони задекларували майже 900 мільйонів гривень. Близько 74 мільйонів гривень було задекларовано до сплати в бюджет, у тому числі в міський бюджет і місцеві бюджети. Місцеві бюджети, можна сказати, з цієї суми отримали майже 40 мільйонів гривень. Це достатньо серйозна сума для виконання цих програм, котрі є перед органом місцевого самоврядування на сьогодні. Людмила Гетьменець говорить, у загальній кількості громадян, які подали декларації, найбільше складають фізичні особи, а не підприємці. Близько 37 тисяч громадян подали свої декларації у зв'язку з тим, що вони отримали дохід від самостійної обробки землі, котра є у їх власності, від продажу сільгосппродукції, котру вони самі вирощували. Загальна сума доходу, котра була ними задекларована, це майже 300 мільйонів гривень. Такими громадянами задекларовано до сплати бюджету близько 50 мільйонів з доходів фізичних осіб і 4 мільйони військового збору. Другі за важливістю або по структурі декларування доходів громадян – це доходи, котрі отримали громадяни від продажу або обміну об'єктів рухомого і нерухомого майна. Більше 1500 громадян задекларували близько 200 мільйонів доходів від таких операцій. І задекларували до сплати бюджету близько 1,5 мільйона ПДФ та близько 300 тисяч військового збору. Далі 1125 громадян задекларували дохід від прийняття у спадок або прийняття у подарунок різних об'єктів. Вони задекларували 115 мільйонів доходів і відповідно до сплати бюджету. Сплатили до бюджету 4 мільйони 700 гривень. З доходів фізичних осіб і 1 мільйон 300 військового збору.
Із 1 січня 2019 року розпочинається кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2018 році. Нагадаємо, декларація подається до податкового органу за місцем своєї реєстрації у термін до 1 травня 2019 року. Сума податку зазначена у поданні річній декларації, оплачується самостійно до 1 серпня 2019 року. Напередодні новорічних свят миколаївські рятувальники влаштували рейд у святковому містечку на Соборній площі. Рятувальники перевірили наявність у працівників святкового містечка, вогнегасників та їхній стан. Рятувальники нагадали працівникам новорічного ярмарку про необхідність правильного поводження з електричними приладами. На згадку залишили інформаційні листівки. Працівниками головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводилось комплекс заходів, направлений на забезпечення належного протипожежного стану під час святкування Дня Святого Миколая та новорічних свят. Дана робота проводилась на площі Соборній на святковому ярмарку. Під час проведення бесіди з людьми доносились основні вимоги правил пожежної безпеки, вимоги правил до електрообладнання, проводились інструктажі в торгівельних павільйонах з їхніми керівниками, перевірялися стан первинних засобів пожежогасіння. У Миколаївському яхт-клубі нагородили кращих спортсменів року та привітали із новорічними святами. Підсумки спортивного сезону 2018 підбили у актовій залі яхт-клубу. Одним з головних досягнень закладу за рік директор Ігор Чеботарьов вважає придбання нового автобусу для вітрильної олімпійської секції. Діти – це головне. Досягнення того, що просто виховання дітей. Скільки ми і не йдемо, а ми йдемо постійно, виховуючи просто на просто дітей. Діти – це наше майбутнє, це країна, це життя, це все. Без дітей не буде нічого. Ігор Чоботарьов каже, Миколаївський яхт-клуб кращий в Україні. Наші діти найкращі. Наші діти найкращі. Ми виїжджаємо на змагання. Миколаївська область виїжджає більше, ніж місто Київ, ніж Київська область. Всі дивуються, чому в Миколаєві стільки яхтсменів. Місто корабелів, напевно. Ось так от. П'ятнадцятирічна Тамара Маковська цього року вдруге стала чемпіонкою України з вітрильного спорту. Дівчина каже, успіхів досягти можна завдяки тренуванням. Помогли тренери Калинчев Павло Кузьмич, Калинчева Ангеліна Павлівна, допомогли друзі з тренуванням, допомагали, підказували. Тренування взимку допомагають бути в фізичній формі влітку. Також допомагали батьки. Тренер Тамари Павло Калинчев каже, спортсмени зростають на прикладах. Головне, тренер вчить менше, ніж вчать старші діти молодших. Головне – виховати хоч одне покоління і потім, щоб вони передавали у спадок знання, досвід, навички, традиції. У нас, слава Богу, з цим поки добре, скажімо. Відмінно не будемо говорити, але добре. Є завжди старші хлопці, які можуть пояснити, розповісти, підсказати. Театралізовану виставу юним яхтсменам показали студенти одного з миколаївських вишів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора.